старші люди грали все так, сінокоси. Любили вечором, день поробі цілий день, вечором сідає, йде так, під кінку собі на стільчик, то я граю. Ну так, люди собі любили. Так, а це що тут ще? Ну, це така теленка. Тоже це грали колись порубки, такі колоски цієї тепер. Це нема ніяких отворів, нічого, просто так, духом так. Духом і язиком. Трошки важко. Як називати воно? Теленка. Теленка? Теленка. Ну це теж теленка, це вже більше, вже інакше. Це зліщення з бузиня може бути, ну, з любого дерева. Сверла, ну я собі самі сверла роблю, такі сверлі вручну, так. Це таке, я. Що тут? А це така сама теленка, тут немає таке. Ну, це флоєра. На нас ніхто на усучки не грає на цьому. І не робить, не вміє, як сьогодні на це остав. Грали колись на похоронах уже на цьому інструменті. Зараз полишили вже. Ніхто не грає, ну на вечорнецях теж грали. Так. Як воно називається? Хлояра. Хлояра. Як сайта ніби хлояра. Ну так, так, хлояра. Ніхто вже не грає у нас на цьому інструменті.